Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Миром Господу помолимся. Слышнем мире спасения душ наших, Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех, Господу помолимся. О святе в храме всеми с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих вонь, Господу помолимся. Великом Господине и Отце нашем, блаженнейшем митрополите Епифании, честнем пресвитерстве во Христе и якорстве от всем притчих и людях, Господу помолимся. Хранимой в стране нашей, Украине, властей и воинстве и я, Господу помолимся. В граде всем, всяком граде, стране и верой живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздуха и изобилии плодов земных, и времени к мирне, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении, Господу помолимся. О избавитесь нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и пресну Деву Марию, со всеми святыми повинувши сами себе, и друг друга и живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу, и пресну Деву Марию со всеми святыми помянувши сами себе, и друг друга и живот наш Христу Богу предадим. Спасибо.
Паки, миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Пресную Деву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко благий человеку любец Бог еси, и Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно, и во веки веков. На небеса, учень Бога, и руками служения Христа, сотвори свободу нашу, поднесу века, будьте Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Духові Твоєму, прокимен глас другий, кріпость моя і пісня моя, Господь, і став мені спасінням.
Тричі покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Кріпость моя і пісня моя, Господь. До Коринфян послання святого апостола Павла читання. Браття, печать мого апостольства бий, о Господі. Ось мій захист проти тих, що осуждають мене. Хіба ми не маємо влади їсти і пити? Хіба не маємо влади мати супутницею сестру, жінку, як і всі інші апостоли, брати Господні, Кифа? Або один я та Варнава не маємо влади не трудитися? Який воїн служить коли-небудь на своєму отриманні? Хто, насадивши виноград, не їсть плодів його? Хто, пасучи стадо, не їсть молока від стада? Чи тільки за людським міркуванням я це кажу? Чи не те ж говорить і закон? Бо в Моїсеєвім законі написано: не зав'язуй рота волові, що молотить. Чи про волів турбується Бог? Чи, звичайно, заради нас говориться? Так для нас це написано, бо хто оре, повинен орати з надією, і хто молотить, повинен молотити з надією, одержати, чого чекає. Якщо ми посіяли у вас духовне, то чи велике те, коли пожнемо у вас тілесне? Якщо інші мають у вас владу, чи не більші ми? Однак ми не користувалися цією владою, а все терпимо, щоб не поставити якоїсь перешкоди благовістю Христовому і Духові Твоєму. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вислухає тебе Господь в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе. Слухаймо святого Євангелія, мир всім. От Матвія, святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли вони почали рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 000 талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то
то Господар звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав їм віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорив: Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам. Господар змилосердився над рабом, тим простив його, і борг відпустив йому. Раб же той вийшов і зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його душею, сказав: віддай мені, що винен. Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: потерпи, все віддам тобі. Але той не захотів і повів, посадив його у в'язницю, доки не віддасть Бог. Товариші його побачили таке, дуже засмутилися, і, прийшовши, розповіли своєму господареві, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: рабе лукавий, весь свій борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, який помилував тебе? І, розгнівавшися, господар віддав йому мучителя, доки не віддасть його всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. Слава тобі, Господи, слава тобі. Промовимо свій свій, цього розуміння нашому промовимо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимося тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося за владикою Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священиків, священного ярків православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців, братів наших, що туди повсюду лежать православні. Ще молимося за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів, рабів Божих і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися і від всякої скорботи, гніву, біди, душевних і тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Все милостивий, Господи, вислухай і помилуй. Ще молимося тобі, Господи, Богу нашому, щоб ти вислухав голос моління нашого і помилував і зберіг життя рабом Твоїм, воїну Артемію, воїну Сергію, воїну Павлу, воїну Назарію, воїну Віталію, воїну Сергію, воїну Владиславу, Валентина, Єлени, Олександра, Людмили, Сергія, Софії, Аліни, Феодосію, Бреща, Анатолія, Олександра, Дмитрія, Олександра, Кирила, Артемія, Олександра, Єлени, і простити їм, Господи, всякі провини їхні, і подати їм ангела, хоронителя, Спасителя душі і тіла, і всякого благо помислення, і зберегти їх, Господи, вислухай і помилуй. Ще
за тих, що дари приносити добродіть у святому сучасному храмі цьому, за тих, хто трудиться, співає, за усіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої, багатої милості. Бо ти милостивний, чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу нині, і повсякчас, і на віки віків. Що Господь Бог поселив душі їм там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просить. Господу помолимся. Боже, духів і всякого тілесного, ти смерть подала від дьявола, знищив і життя світу від Твоєму подав. Сам Господи, упокой душі спочили предвічної, оцілю жертви наші, воїнів землі України, що землю нашу захищали, в місті квітучі, в місті світі, в місті спокою, там, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як облагий чоловік, Бог простив, бо нема людини, що вжила і не зрішила. Бо ти єси єдин без віка, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина. Бо ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих, рабів Твоїх, братів і сестер, всіх з нами, воїнів землі, України, що захищали, Христе Боже наш, і Тобі славу осилаємо, беззначальним Твоїм Отцем, що пресвятим і благим, і животворцем Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків. Оголошені помоліться, Господи, вірних заголошених помолимося, що Господь помилував їх. Щоб просвятив і словом істини, що відкрив їм Євангелія правди. Що приєднав їх до святої своєї соборної апостольської церкви. Спаси, помилуй, заступи і охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Оглашені воно ваші вклонімо перед Господом. Вийдімо, ніхто залишених не залишився, бо Тобі належить усяка слава, честь, щоб і вони з нами славили причесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Ще раз і ще раз в мирі Господу помолимся. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимся. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимся. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю, зі страхом Божим ходять до нього, Господи, Господу помолимся. Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Премудрість, бо під Твоєю державою завжди охорону маючи, і Тобі славу осилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Христос, Христос, Христос,
саме небесним силам, побачи з невимовно безмежно. Ти слави провожного свого славшого Духа, був нашим архієреєм і як владико всього передано, священодійство божества цієї безкровної жертви. Бо ти єдиний Господи Боже наш, маєш владу над небесними і земними, тебе на престолі херовими носить. Ти Серафимів Господь і цар Ізраїля, ти єдиний святий і святий перебуваєш. Тому молю тебе і прошу, єдиного Бога послушно, згляйся на мене грішну недостойною лапою, і очисти мою душу і серце від совісті лукавої, і силою Святого Духа, подяни благодаттю священства, учини достойним стати коло святої Твоєї цієї трапези, засвящено діяти тайну святого пречистого тіла і чесної крові. Бо до Тебе я приходжу, молодшого Господи, не відвертай лиця Твого від мене, і не відкидай мене зі слуг Твоїх, але свобода мене грішно, і недостойно раба Твою принести Тобі дариці. Бо Ти єси той, що приносиш жертву і принесений, що приймаєш, розділяєш, Христе Боже наш, Ти Тобі славу висилає, визначально Твоїм Отцем Христових Богів і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки. Амінь. Вищу херовимів таємно являємо, і животворчі трійці ти святоті співаємо. Відкладімо нині всякі житейські виховання, щоб підняти царя всіх, якого в славі проводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Вищу херовимів таємно являємо, і животворчі трійці ти святоті співаємо. Відкладімо нині всякі житейські піклування, щоб підняти царя всіх, якого в славі проводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, що херовимів таємно являємо, і
діяконство і вечеречичі, Богобережену Україну нашу, владу і військо її, парафіян святого храму цього, всіх православних християн, хто трудиться, співають у святому храмі цьому, вас і рідних ваших, та пом'яне Господь Бог по царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Ісполни молитву нашу Господеві. О предложених чесних дарі Господу помолимся. О святім храмі семи с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих вон, Господу помолимся. Избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших, у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочие время живота нашего в мире покаяние скончати, у Господа просим. Христианские кончины живота нашего, безболезненный, постыдный, мирный, доброго ответа, на страшном судилище Христове просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицу и Пресну Деву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе, и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Щедротами единородного Сына Твоего, с Ним же благословенный си, со пресвятыми благими, животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Мир всем. Возлюбим друг друга до единомыслия, исповедуемый. Возлюбите Господа, и Господа. Двери, двери премудростью, вон мир. Станем добры, станем со страхом, ломен святое возношение в мире приносите. Благодать Господа нашего, Иисуса Христа, и Бога Отца, счастья и со всеми. Аминь.
Христос, и я уже не верю, и от небытия бытия нас не свет Паче остался, и не отступились от Царя родительности, и Царство Твое даровалось и будущее, во всех сил благодарим Тебя. Победную песню, поющего, пьющее, взывающее и глаголющее. Блаженными силами, владыка человека, вопием и глаголем, святый себе святый, единородный Твой Сын, и Дух Твой Святый, святый себе святый, поэтому слава Тебе, и живи, когда Ты возлюбишь божество, и обратился к вере в Него, не погибнет, имея живот вечный. Пресвятый, посвятый, святый, чистый, непорочный, благословенный Господи, посвятим преломить святыцу, примите, ядите, сие есть тело мое, еже завыло мимое, оставление грехов. Подобную чашу пейте от нее все, сия есть кровь моя нового завета, я же за вы и за многих изливаемая во оставление грехов. Твоя от Твоих, Тебе приносяще о всех и за вся. Еще приносим чистую себе скромную службу и просим и молим милосердия, не спаси Духа Твоего Святого на нас и на прилежащие дары сия. Боже, очисти нас. Господи, и же Пресвятого Твоего Духа, третий час апостолом Твоим спаслали, то во владении Ты не от нас, но мы нас молящимся. Сердце чисто созижи во мне Боже, и дух прав обнови в утробе моей. Господи, и же Пресвятого Твоего Духа, третий час апостолом Твоим не спаслали, то во владении Ты не от нас, благодари нас молящимся. Не отвяжи от лица Твоего, и Духа Твоего Святого не отмени от меня. Господи, и же Пресвятого Твоего Духа, третий час апостолом Твоим не спаслали, то во владении отмени от нас, не благи нас молящимся. И сотвори угодно всем, честное тело Христа Твоего. Аминь. А еже чаша сей, честную кровь Христа Твоего. Аминь. И приложи Духом Твоим святым. Аминь. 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 Изрядно пресвятей, пречисти, преблагословений, славней Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии. На свете меня не правосохранить. Найперше помяни, Господи, владикою Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської і всієї України, і Божедару святій Твоїй церкві, мирі ціла, чесна, здрава, благоденствуюча, правоправище слово Твоє істини.
И дашь нам единым и усты, единым сердцем славить и воспевать, пречестное и великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, со всеми вами. Вся святые, помянувши паки миром Господу, помолимся. О преосвященных и освященных честных даре Господу, помолимся. Якого человеколюбец Бог наш, приими во святые пренебесные мысли служебнику, неблагоухание духовного, вознеспособит на божественную благодать и даст Святого Духа, помолимся. Избавитесь нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Всего совершенно свято-мирно и безгрешно Господа проси. Ангела мирного, наставника, хранителя души телес наших у Господа проси. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа проси. Добрый и полезный душам нашим, мира миру у Господа проси. Время живота нашего в мире покаяние скончать, у Господа проси. Христианские кончины живота нашего безболезненным, последним мирным и доброго ответа на страшном судилище Христову проси. Соединение веры и причастия Святого Духа, и спасивши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Исполоби нас, Владыко, со дерзновением неосужденно в свете призывать, Тебе небесного Бога Отца и глаголать. Со страхом Божиим и верою приступите. Господи, исповедую, яко Ты воистину Христос, Сын Бога Живого. Пришедший мир вечный спаси, и первый прежде нас. Еще верю по себе самое пречистое тело Твое, и себе самое честное кровь Твоя, молюсь о Тебе, помилуй меня, и прости мне совершения вольные и невольные, я же словом, я же делом, я же ведением и неведением, я же в воде, в нощи, в уме и в помышлении, вся нам прости, по благу человека. И сподоби нас и осужденно, причаститься причистых Твоих, Храм Господи, во оставление грехов и жизни будущих века. Вечери Твоя тайна, дне Сыне Божий, причастникам этой мир, небо врагом Твоим тайну повел, не лобзание Тебя Иуда, но яко разбойник исповедую Тя. Помяни меня, Господи, во Царстве Своем, да не в суд и богослужение, великое причащение причистых Твоих, Храм Господи, на оставление грехов и жизни будущих века. Божественный, бессмертный, животворящий, тайна.
Будемо благодарити Господа. Господи, помилуй. Храни нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Спасивши царство и живот наш, если Богу предадим. Господи, Господи. Освящение наше Христа посылай, Отцу и Сыну и Святому Духу и Христа, и во веки веков. С миром и зрением. Ой, милый Господи, Господи, помилуй. Благословляй, благословляющий Тебя, Господи, священники, обмывающие, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, и исполнение Церкви Твоей сохрани, освети любящих, благослови для дома Твоего. Ты тех воспрослави божественную, Твоей силой не остави нас, уповающих на Тебя. Мир мирови Твоему даруй Церковь, священнику всегодству. Яко всякое даяние благо и всегда совершенствующее есть, сходя я Тебе, Отца Света, и Тебе славу, благодарение и поклонение воссылание, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Господи, на вас, того благодати и человеку любим всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Божие упование наше, слава Тебе. Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи. Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш. Молитва ради Пречистой Своей Матери, преподобных и богоносных Отец наших, Антония Феодосия и Киево-Печерских святых. И всех святых помилует и спасет нас, яко благе человеколюбие. Аминь. Митрополита Киевского и всей Украины Епифания, настоятеля та прихода храму цього і всіх християн, Господи, збережи нас на многі літа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Усіх вас вітаю сьогоднішнім недільним днем. Бажаю Божого благословіння, хай Господь укріпить нашу віру, хай Господь дасть нам надію, і хай Господь дасть нам сили здолати все, що в нашому житті, і мати Боже благословіння на кожну нашу справу. У сьогоднішньому Євангелії ми з вами чули притчу, яку розказував Христос, що був великий Лазар, і ось вирішив він якийсь час, період свого життя, зібрати всі ті кошти, які в нього він пороздавав, і покликав одного із, напевно, своїх приближених, дуже знатних рабів, і каже, прийшов час, і то йому 100 велику суму грошей був йому повинен. І він каже, віддай мені свій долг. І той каже, в мене нема, а був такий закон в Ізраїлі, що якщо ти не можеш розплатитися з долгами, то тоді тебе кидали до ями, і жінку, дітей, всіх рідних могли, землю, все, що в тебе було, продавали. І доки не викупиться цей борг, доки людину не випускали з цієї ями. Або взагалі і брали в рабство. І ось цей став казати, Господи, в мене нема, що тобі віддати. Почекай мені і прости мені, тому що я тобі, напевно, теж якийсь період свого життя і служив. І побачивши цей господин, як каже нам Євангеліє, Господар, побачивши це, почувши його, каже, ну ладно, я тобі і прощаюся. І ось ця людина йде, виходить з будинку цього господаря і йде по дорозі і зустрічає свого знайомого, який був йому зовсім маленьку суму винен. І він його бере і каже, віддай мені цю суму. А той каже, в мене нема, що тобі віддав. І той бере його, кидає до в'язниці і хотів би продати все його рід. І ось цей час один із людей, який побачив, принесе царю звістку, що
того, кого ти відпустив, і сьогодні фактично полонив іншого. І покликавши його, сказав: раб лукавий, я тобі прощаю велике, а ти не міг простити і меншого. І зв'язав його, кинув в темницю і продав його в свій і все, що в нього було. Чому Господь розказує цю притчу? Тому що Господь завжди в Євангелії, не в Євангелії, а і в проповідях, і в Слові Він стукав до людини. Проповідь Христа – це, знаєте, така от мова, проста мова, яка достукається до серця кожного із нас, щоб ми з вами могли почути святу істину. От ми не цінимо наше життя, ми не цінимо все, що ми маємо. Ми якось в тому житті все порозкидали, хаотичний рух пройшло наше життя. І от коли Господь прощає нам наші гріхи, а Він прощає нам повсякчас, тому що ми молимося і просимо Бога, і Господь, дивіться, як нам все дає і укріпляє нас. То коли ми виходимо на вулицю, в обичне життя, і ми бачимо ближнього свого, і тільки виходячи з цього, ми обозряємося і споминаємо, що хто нам зробив, хто нам сказав. І ми знову з вами починаємо жити в цьому такому, знаєте, області гніва, злобності, пам'ятозлоб'я. І от оцей світ злоби, він, коли нас розрушує, ми не замічаємо, що Господь простив нам наші життя. Більше, ніж ми могли би і собі подумати. Тому що наше життя, наше здоров'я, наші діти, наші внуки, наш будинок, навіть і таке. І все інше, що ми маємо, це є дар Божий. Чому дар Божий? Тому що Господь дарував нам або батьків, які це нам допомогли, а нам вже дарував сили, дарував нам здоров'я. І ми в своєму житті ніколи не цінимо ні сили, ні здоров'я, які ми маємо. І от приходить час, коли ми з вами вже зношуємося трохи, старіємо, як то кажемо. Приходить час, і ми розуміємо, наскільки були ті часи, які ми прожили для нас, яких ми прожили бездарствами. Ми їх не цінили. Коли в нас було здоров'я, ми бігали, ходили, могли щось зробити. А зараз вже все по-іншому. І от ці часи і цей час, який ми маємо, і все, що в житті, це є дар Божий. Це Господь нам давав і дає до цього часу, щоб ми цінили. А ми не тільки це не цінимо, ми не цінимо своїх ближніх. Ми в своїй ненависті, злості не вміємо прощати маленький гріх, а самі, творячи великий гріх, не бачимо себе. І от Господь завжди в Євангелії прикликає людину до трезвого розуму. Подивися своє майбутнє. Якщо ти його бачиш в злості, в ненависті, то в тебе його нема. Якщо ти думаєш, що ти на неправді збудуєш собі якесь життя краще, не буде цього. Буде тимчасово. Временно, як ми кажемо. І ви бачите, скільки було великих знатних людей в світі, багатих людей, великих людей. Що скоїлося з їхніми дітьми, з їхніми внуками. І як взагалі бездарственно вони до кінця закінчили своє життя. А це тому, що не було ціни. Кожний труд, який ми з вами робимо, вкладається наша ціна. Це вкладається наша з вами молитва, це вкладається на попечення, це вкладається все, що є. І коли людина обезцінює життя, а ще більше, коли людина обезцінює один одного, коли людина обезцінює свого ближнього, а це зачасту наша сім'я, родина і близькі, ми втрачаємо все. Тому що світ нас рушиться. Тому що ми не бачимо, як нам далі жити. Що нам робити? Куди нам кидатися? І тільки коли ми так подивимося на своє життя, з оцінкою реальною, не злоби, знаєте, багато є людей кажуть, ага, ті живуть так, а ті ще гірше живуть, а ті ще гірше. Так живіть так, як вони живуть гірше. Самі ж люди, ми кажемо, і деколи, коли ми хочемо оправдати себе, є таке в нас слово, а от ті ще гірше живуть, а ті ще гірше живуть, а ті, вони все такі, не такі, а всі такі, ті такі. Якщо ви хочете, так живіть. Але чогось ми кажемо,
своєму, що а ті ще гірше живуть. І не розумів, в якому аду вони живуть. І що виходить, що ми стараємося жити так, як ті, що гірше. Ті, які в ненависті, в злобі, в пустоті, ті, які не бачать світу. Це не життя людини на землі, це існування. І кожен із нас половину нашого життя проіснував. Тому що ми жили в темноті. Ми не бачили нічого, крім певних періодів життя, роботи, заробити, діти, внуки, правнуки, більше нічого не було. І тільки прийшла до нас вже мудрість, старші роки, і ми побачили важливу річ, що діти відійшли, внуки вже відходять, тому що це по Євангелії написано. А ми в душі тримаємо пустоту. Багато ще таких є батьків, які обіжаються на своїх дітей, що вони їх лишили і кудись їх немає. Не можна на це обіжатися, тому що це є закон Божий. Так написано в Євангелії. Але коли дивимося на своїх дітей і бачимо, як вони живуть важко, ми задумуємо питання чого. І от 100% перша відповідь – це їхній стан душі. Це те, що ми з вами не додали. Те, що ми бігали за одним, робили друге, строїли третє, а не дали дітям. І от дивишся на дітей, а діти погано живуть. А прийшли до тебе в гості, вони тебе обіжають, а вже вони слухають зовсім, а вже ти їм не потрібен. І ми кажемо, які ви погані, обіжаються, проклинають, що взагалі не можна робити. Ніколи своїх дітей не проклинають, ніколи не зліться. За все, навіть якщо ситуація така в житті, каже, Господи, слава Тобі за все, благословення дітей, їм стане краще і жити, і бути в цьому світі. І от ми тоді починаємо казати, Господи, які в мене діти безтолкові, десь других дітей, всіх дітей одинаково. Але те, що ми засіваємо в сім'ї, в родині і ми, а це вже є поле, те, що ми проживаємо. Це наші з вами жнива. Наш період життя з вами – це період молодості, посіву і період жнив. Зараз ми збираємо жнива. І коли ми обіжаємося, злимося на них, то пам'ятайте, що ці вина є наші. Тому що забігали, хотіли щось зробити більше, хотіли щось купити. І втратили золотий час для себе і своїх дітей. І тому сьогодні, коли ми стоїмо в храмі, ми однозначно виправляємо життя нашого покоління. Ми однозначно виправляємо помилки нашого життя. Я здаю 100% і знаю, що кожен із нас в цьому храмі ми каємося за деякі свої поступки життя, які ми зробили. Ми каємося за те, що ми не додивилися. Ми каємося за те, що ми десь були в одному місці, а життя було в іншому місці. Ми каємося за те, що ми реально не бачили, як ми жили. Що ми реально не виховали і не вклали в душу наших дітей чистоту. І от оце покаяння, це є сьогоднішня з нами молитва. І це покаяння – це їхній добробут. Це покаяння – це їхнє щастя. Оце покаяння наше і молитва за них, пам'ятайте, це завтра їхній і достаток, і добро, і це і їхнє і благополуччя. Тому що все інше, воно допомагає людині жити. Але воно не дає можливість жити людині на повноту. Все інше, що є мирським, воно концентрує, воно дає свободу, воно дає легкість життя. Але ні в якому разі воно не дає свободу життя. І от сьогодні Господь казав, навчіться прощати гріхи своїм ближнім, так само, як прощив ця людина. В неї було все, і вона могла засудити цю людину. Але побачивши, маючи в душі милосердя, вона її простила. А той чоловік, який, не маючи милосердя, обозлився, сповнив і кинув свого знайомого друга до темниці. Він не хотів простити. І представте, як вони тепер, що далі случилося. Той, що був великим,
зав'язали в темницю і продали всю сім'ю. Той, хто мав смирення, покаявся і, бачачи це, простилися всі гріхи його. І, я думаю, стало і краще йому і жити. Тому відпускайте все. Не томіть ніколи свою душу. Не томіть ніколи своє серце. Відпускайте всі злоби, відпускайте всі ненависті. Живіть, не живіть життям інших людей. Не живіть злобою, вона вам не дасть жити до кінця днів ваших. Не живіть завістю, вона вам не дасть жити до кінця днів ваших. Ви будете жити, ви будете ходити і думати тільки про одну чи одного. І не бачите нічого іншого. Хай сьогодні Господь укріпить вас, дай вам Божу благодать.